перевозити тернополян по 2 гривні за квиток перевізникам невигідно, уже давно розповідає голова асоціації перевізників. Саме тому, що у червні перевізники подали нові розрахунки та розцінки до Тернопільської міської ради з пропозицією підвищити вартість проїзду. Серед причин – здорожчання пального. У 2010 році, а саме тоді востаннє змінювали тарифи на громадський транспорт, десь пальне зросло у ціні з 6 до 10 гривень. Крім того, суттєво подорожчала ціна запчастин до автобусів. З 2010 року запчастини піднялися в ціні на 50%. От будемо наглядно, оце колесо, яке зараз є на автобусі. Колесо коштувало 800 до 800 гривень. Зараз воно коштує від 1850 до 2000. Ще це багато залежить, чи ми беремо нашого виробництва колеса, чи ми беремо заграничні. Ми беремо більше заграничні, бо вони більше надійні і вони більше служать на автобуси. От такий наглядний вам примір, от на цьому колесі. Це одне, а їх треба поставити на машину 8 коліс. На початок листопада перевізники ще раз подали розрахунки до Тернопільської міської ради. Вже 5 грудня під час засідання виконавчого комітету їх мають затвердити або відхилити. Це не тільки в нас, що підвищені проїзди, підвищені в Хмельницьку, в Вінниці, в Львові, проїзди такі і в інших містах, великих містах, та як Донецьк, Київ там по 3 гривні, в Крим там 2,75. І зараз ще можу сказати, що є в нас соціальні автобуси, то в нас соціальні автобуси вже більше 4 років по гривню 25. Це найменший тариф, який є в Україні. У нас тролейбуси по гривню 50 працюють, а тариф на гривню 25. Якщо нову вартість проїзду затвердять члени виконкому 5 грудня, то вже через кілька днів нові тарифи вступлять в дію. Щоправда, перевізники ще мають підготувати квитки та наліпки для маршруток вже з новими розцінками – 2 гривні 50 копійок та для соцмаршрутів – 1 гривня 50 копійок.